У Левківській школі 1-2 ступенів зараз навчається 86 учнів, з яких половину довозять з громади. Минулого року Старостропільська сільська рада запланувала в бюджеті на 2022 рік 1 мільйон гривень на реорганізацію школи в дитячий садок і початкові класи, розповів сільський голова Юрій Соломін. За його словами, частину педагогічного колективу забезпечили би робочими місцями. Через воєнний стан кошти не освоюють, а на сьогоднішню позачергову сесію сільської ради виносять питання про закриття школи. На засідання сесії приходять батьки та вчителі. Галина Олах – багатодітна мати. Розповідає, не хоче віддавати дітей до опорної школи. Мої діти в Остропільську ніяк не хочуть, бо я звідти забрав дітей і перевела в Левківську. Вони вже ходили, мої, в Остропіль. Там занижують, якщо ти багатодітна мама, занижують оцінки, бали дітей. Наталія Літун переїхала в громаду з Херсонщини. Каже, свою дитину хотіла віддавати в Левківську школу. Нам рекомендували цю школу. Якби ми просто не місцеві, ми не знаємо. Ну, говорили, що там гарні умови і гарне ставлення, гарні спеціалісти. Я нічого не маю проти Старостропільської школи. Ну, більше мені по відгуках сподобалася саме ця школа. Вчителька початкових класів Ольга Назарчук говорить, як працівниця школи від влади гарантії про працевлаштування не отримала. На сьогоднішній день вони вирішили закрити школу, не гарантуючи, згідно закону, кодексу законів про працю, пункт 1, забезпечити, трудовлаштувати людей. І на 9 серпня ми залишаємося безробітні. На сесії сільської ради при розгляді питання про закриття школи сільський голова бере слово. Каже, основна причина закриття – півкілометрова відстань до Староостропільської школи. Діти з Левківки, за його словами, можуть дійти до неї пішки, а решті вже забезпечений автобус. Запевнити зараз 100% вас, що ви всі будете забезпечені роботою, я не можу, тому що я просив виконуючого обов'язки. Більше не просив, а давав вказівку, виконуючи обов'язки начальника відділу освіти, директорам шкіл, щоб ви сіли за круглий стіл і якомога більше поділилися тими чи іншими годинами. Педагогічний колектив у розподілі годин між всіма школами громади вирішення проблеми не бачить. Представниця громадської організації «Рада Хмельниччини» Лариса Мельник, яка була присутня на сесії, розповідає, до неї з проханням допомогти в збереженні школи звернулись військовослужбовці Збройних сил, яким заклад активно допомагав на початку повномасштабної війни. Каже, місцева влада не забезпечила принципу прозорості в процедурі закриття школи. Нас все-таки лишається відкрите питання. Хто ініціював закриття? Ось як, маючи вже історію річної давності, спеціалісти в громаді працювали над питанням модернізації, закриття, стратегування. Екс-директор обласного департаменту освіти Олег Фасоля телефоном розповідає, при закритті школи працевлаштування працівників не є законодавчо закріпленою нормою. Це питання етики та моралі місцевої влади. Звичайно, при реорганізації, закритті, там, пониженню ступенів шкіль вивільняються певні педагогічні працівники. За можливості засновник має думати, яким чином забезпечити їх робочими місцями, за можливості. Але це не означає, що всі 100% будуть забезпечені робочим місцем. Через те, що перевівши вчителів з одного місця в інше, ну який буде від цього фінансовий зиск? За закриття школи 13 присутніх депутатів голосують одноголосно. Після сесії сільський голова обіцяє вчителям вирішити питання з працевлаштуванням. Питання неправильного, на думку батьків та вчителів, ставлення дітей в Остропільській школі також обіцяє взяти під свій контроль. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.